Сьогодні ми поговоримо про Луїзу Буржуа. Це художниця французько-американського походження, яка прожила майже століття, без одного року. Померла у віці 99 років. І я тут зробила такий слайд, щоб продемонструвати, з якими художниками вона співіснувала, жила, була сучасницею. Наприклад, це Сальвадор Далі, Пікассо. Але водночас це і Джексон Поллок, і Енді Ворхол. І водночас це Девід Хокні, Йо-Йо і Кусама, які живуть до сих пір і радують своєю творчістю. На мій погляд, вона все-таки є послідовницею сюрреалізму та психоаналізу. Ось є така чудова фотографія з Енді Ворхолом. Також тут можна побачити, що Луїза Буржуа народилась на такому історичному зламі в історії мистецтв, коли Малевич виставив вперше свій чорний квадрат, а Марсель Дюшан – пісуар під назвою «Фонтан». Тепер попробую розказати по порядку про її життєвий шлях від самого початку. Значить, народилась вона в 1911 році в Парижі у сім'ї Луї Буржуа і Жозефіни Форіо. Її батьки тримали галерею гобеленів і реставрували шпалери, які на той час були зроблені з тканини. Отже, це також були своєрідні гобелени. А також вони продавали ці гобелени і торгували антикваріатом. У 1915 році батька Луїзи Буржуа мобілізують на Першу світову війну. В 16-му році його поранили, і Луїза з мамою їздили провідувати його у шпиталь. Це важливий досить факт, тому що на той час поранення після Першої світової війни і рівень медицини вже досяг такого розвитку, що виживали люди з дуже важкими пораненнями, коли ампутували кінцівки, робили пластичну першу хірургію, і, можливо, це також вплинуло на творчість Луїзи. В 1922 році, отже, ми можемо порахувати, що тоді Луїзі було приблизно 11 років, так? Батько найняв для своїх дітей, дівчат, вчительку англійської мови, яка стала його коханкою. І, в принципі, він, не стидаючись, вів таке от життя на очах в дітей, мав ту коханку при живій мамі. В 1932 році мати хворіє на іспанський грип, була епідемія, і помирає. В той самий час Луїза поступає в Сорбонну на математику. Але пригнічена смертю матері, вона кидає математику через рік і починає вивчати мистецтво. Починає вона з того, що вона навчається у різних художників. Наприклад, вона побувала в майстерні Бранкузі, такий скульптор, який став засновником мінімалістичної скульптури. Ось молода Луїза, якраз це десь той час і є. Ось ще такий портрет. Ось такий. Ось це скульптура Бранкузі, і це також скульптура Бранкузі. Я би хотіла, щоб ви звернули увагу на цю скульптуру, бо очевидно, що вона фалічна, і він її назвав принцеса. Просто запам'ятайте цей факт.
Це скульптура фалосу, яка названа принцеса. А це другий вчитель Луїзи Буржуа, відомий скульптор і художник Фернан Леже. Вона в нього вчилась протягом 36-38 року. І також вона в той час поступила у школу витончених мистецтв і стала екскурсоводом у Луврі. І Леже якраз зауважив, що талант Буржуа схиляється до тривимірного мистецтва. Вона в цьому ж році, 38-му, виходить заміж за американця, який отримав ступінь доктора філософії і написав дисертацію на тему примітивних культур у сучасному живописі. І Луїза з ним, з чоловіком, їдуть у США. Він був експертом, як ви вже зрозуміли, з первісного мистецтва і став першим директором Нью-Йоркського музею первісного мистецтва. У 39-му році вони з чоловіком повертаються до Франції, щоб всиновити хлопчика, свого першого сина, Мішеля Олів'є. І тут у Луїзи починається таке активне сімейне життя. Зразу в 40-му році вона народжує свого другого сина вже сама. І в 40-му році другого, і в 41-му третього. Отже, от тут вона стоїть з трьома синами. Тоді ж вони, коли вона народила трьох синів, переїхали в будинок за містом. У 1945 році Буржуа має свою першу персональну виставку, яка називається «Картини Луїзи Буржуа». А також починає виставлятись у різних групових шоу разом з Полоком, Марком Ротко, Вілем Декунінгом. Це найвідоміший малюнок тих часів, який називається «Femme Maison», або з французькою це «домогосподарка», але ну, так дослівно це «жінка-будинок». На цих картинах голови і тіла замінені архітектурними об'єктами, будівлями. Ну, очевидно, що Буржуа таким чином показує, що жінці замало бути лише домогосподаркою. Вона ніби не вміщується повністю у будинок. І для самореалізації їй потрібно більше простору. Вона вилазить за цей будинок. Також є інша інтерпретація цієї роботи, що для Луїзи Буржуа архітектура, в принципі, це символізує соціальний світ. Я на відміну від внутрішнього світу емоцій. І напруга між тим внутрішнім світом і зовнішнім, як така дихотомія між розумом і тілом, власне, зображено на тих малюнках. До цього образу вона повертається протягом всього свого життя, тому він такий відомий і важливий. Наприклад, вже пізніша робота з мармуру, скульптура тої самої домогосподарки, або така вже дуже пізня робота, коли Луїза наприкінці життя почала працювати з текстилем і робити скульптури таких великих ляльок, по суті. І так тоді це виглядає «Жінка-будинок». Пізніше була перша виставка скульптур. Це були 17 стоячих фігур з дерева. Ті дерев'яні скульптури нагадують тотемні стовби первісних культур. Буржуа називала їх персонажами. Наприклад, серед них є жінка Весло або Три Грації. У 1951 році батько Луїзи Буржуа помирає.
Також в той час вона робить ось таку скульптуру, яка називається «Сліпий веде сліпих», «Сліпий веде сліпого». І отак ця скульптура дивиться у виставковому просторі. Тобто ми бачимо, що це дуже мінімалістичні скульптури, і концептуальні. Для них важливо, власне, назва, щоб считати, що вони означають. Ось така фотографія молодої Шелуїзи з цією скульптурою. Значить, після смерті батька Луїза страждає від депресії і починає займатися психоаналізом. Власне, до психотерапевта і психоаналізом вона займалась аж до самої смерті, і він дуже вплинув, піднявши цілий пласт її дитячих спогадів, переживань і, в принципі, навчив її роботи з власними травмами. І тут вже в 60-х роках дуже змінюється стиль Луїзи, вже до такого, який буде до самої смерті. Це ось така пластика тіла, дуже тактильна, жива. Коли ми, дивлячись на цю скульптуру, відчуваємо, як скульптор її робив власними руками. І ось така скульптура також 60-х років, яка називається «Рукостискання». І тут дуже багато пальців, набагато більше, ніж дві руки, як ми бачимо. Можна сказати, клубок рук. І така одночасно і первісна скульптура, і вже антропоморфна, пластична жінка Елеза. І також ця скульптура, вона має цю таку протилежність, дуальність. Це одночасно і тендітна така, навіть не тендітна, а жіноча фігура жінки, яка має, несе таку загрозу, має в собі таке лезо, і потім пізніше, знову ж таки, пізня робота – це коли ці дві протилежності ще більш стають контрастними, тому що сама фігура набуває м'якої форми, текстильної, а ніж металевий. В 67-му році Буржуа здійснює свою першу поїздку до Італії і починає працювати з карарським мармуром і бронзою. Потім вона вже неодноразово буде їздити туди у свою власну майстерню. В 70-ті роки відбувається становлення феміністичного мистецтва. І Буржуа, в принципі, активно працює з темою жінки, тіла, тілесності, сексу, але вона сама не вважала, що вона працює безпосередньо з феміністичною тематикою, а казала, що вона працює з тілом ще догендерним, на стадії невизначеного гендеру, яке ще не ідентифікувало себе чоловіком або жінкою. Тому що, по суті, стать важлива у соціумі, в тих соціальних рамках, які і правила гри, які придумало суспільство. А вона працює з людиною поза цими соціальними рамками. В принципі, це дуже сучасне таке бачення, як на теперішній момент. І ось починається така серія робіт «Ландшафт тіла», а також отакі паростки, які антропоморфної форми ніби виникають з тої плоті землі, щоб стати чимось. Ось вони такі, а ось це Луїза Буржуа в своїй майстерні в Італії з такими паростками. Ось вони виконані у мармурі.
а також у бронзі. А це Горовий, це такий асистент Луїзи, який все життя їй допомагав, особливо після смерті чоловіка, який досить рано помер, бо Луїза жила 99 років. І після цього, в 68-му році, у Луїзи відбувається така дуже значуща робота, серія Янус. Взагалі Янус – це давньоримський бог, один з найдавніших римських богів, який зображався чоловіком з двома обличчями. І він був покровителем входів та виходів. Тобто одна голова на вход, одна на вихід, а також початків і кінців, а також майбутнього і минулого, а також сходу і заходу. Тобто ось тих дуальностей, як інь і янь у східній культурі. І саме ця дуальність, ця протилежність і стане основним кодом для зчитування майже всіх творів Луїзи Буржуа. А тепер подивимося, що ж вона зробила з тими янусами. Тобто це Янус римський, а це вже роботи з мармуру Луїзи Буржуа, а також з бронзи. Це, окрім того, окрім того значення Янусу, про яке я тільки що розказала, це однозначно вже тут ми можемо считати таку неприховану іронію і гротеск у творчості Луїзи Буржуа. Про цю іронію і гротеск, напевно, пояснити буде легше на прикладі ось цієї роботи, яку вона назвала «Лялечка». Маленька дівчинка. А тепер пригадаємо ту роботу Бранкузі, яку він також назвав принцесою, але зробив насправді зовсім не принцесу. Ця робота «Лялечка», чому вона так називається? Це фалос великий, який зроблений з латексу. Є така класна фотка Роберта Маплторпа, де Луїза вже більш старша жінка зі своєю скульптурою «Лялечка». Чому ж це лялечка? Як сама Луїза Буржуа пояснювала, що для неї фалос – це як тіло маленької дівчинки. Тендітний. Крихкий, вразливий, як дівчинка у пелюшках. Таким чином вона показує дуальність цього фалічного образу. А інший бік цього агресивного чоловічого атрибуту. Тобто він не просто агресивний чоловічий, він ще крім того тендітний і вразливий. Дуже такий тонкий феміністичний погляд і, безперечно, дуже іронічний. Коли сила трактується як слабкість. Це Луїза Буржуа у латексному костюмі, який вона сама собі зробила, таким чином демонструючи, що вона сама може стати власною скульптурою, такий перформанс. Взагалі в 70-х роках вже активно починається мистецтво перформансу. Абрамович робить Маріна свої перші роботи, а Луїза починає робити інсталяції. І це її перша велика інсталяція, яка називається «Червона кімната». Вже такий якраз дитячий спогад, травма, коли вона в дитинстві за сімейним столом під час якоїсь трапези сиділа зі своєю родиною і її батько дуже її діставав, то вона робила фігурку батька з м'якіша хлібного і потім відрізала тій фігурці руки та ноги.
І тут, власне, представлений цей обідній стіл. І така тривожна, нагнітаюча атмосфера, яка супроводжувала цю трапезу. Це друга її інсталяція, яка складається з двох кімнат. Це перша кімната, спальня батьків. А це друга кімната. Вона називається дитяча, але вона також і майстерня ця гобеленів, яка в дитинстві була у її батьків. Червоний колір – колір агресії. І взагалі ці кімнати нагадують якісь такі типові інтер'єри фільмів жахів, як ми бачимо. А нитки в неї асоціюються з матір'ю. І це також пізніше якраз вплине на створення тої відомої скульптури павука. Це серія малюнків, яка називається «Безсоння». Вона налічує 220 малюнків. І, як завжди, Луїза Буржуа просто геніально перетворює свої особисті проблеми, як, наприклад, проблему безсоння, у мистецтво. І це такі майже комічні малюнки, які показують цей стан людини, яка бореться з безсонням. Постійні оці такі повторення, відлік секунд, якась тривожність. В 1993 році Буржуа представляє Сполучені Штати на 45-й Венеційській бієнале з новою серією робіт «Клітки». «Клітки» – це серія робіт, пов'язані з її дитинством. Але для Буржуа клітка не означає тюрму, а швидше вона поміщає свої ті переживання різні, переживання дитячі у клітку, ніби замикаючи їх і звільняючись від них. А також їй подобається вибудовувати кордони таким чином, межі. І це її заспокоює і структурує її власний емоційний світ. Тобто кожна така клітка – це замкнене переживання. І оця фігура жінки-спіралі також повторюється в Луїзи в різних виконаннях. І вона ніби також показує, що тіло – це і є притулок основний людини, це її будинок. Ось тут також така сама ідея. Про те, що тіло – це будинок, в який ти можеш сховатись. І тут, наприклад, жіночі груди, ось тут, може, краще видно, вони є заховані всередині, не назовні, а навпаки всередину. Тобто, от, власне, демонструючи, що тіло є будинком для тої фемінності такої, вразливою і тут ще раз ті спіралі також. Арка істерії. Ще одна відома робота. Це я просто показую арку істерії, як вона є. В принципі, істерія в той час винайдена доктором Шарко. Вона довгий час вважалась жіночою хворобою. І ось така поза – це така судома жінки-істерички. І Луїза зробила ось таку скульптуру, яка називається «Арка істерії». Але тут вона, по-перше, це чоловік в тій позі, а по-друге, вона не викликає зовсім такого жаху і відрази,
а навпаки демонструє спокій, естетику і гармонію. І нарешті найвідоміша робота Луїзи Буржуа для такого пересічного глядача, який взагалі ніколи нічого не читав про неї, напевно бачив ось цю картинку або цю скульптуру зустрічав, бо ці павуки гігантські, вони зараз є в майже кожному поважному музеї світу. Павук або справжня назва цієї скульптури «Мама» – це для Луїзи образ матері. Знову ж таки, ми бачимо, що у власній міфології Луїзи Буржуа присутні цей дуалізм, ця протилежність. Тому що ми б ніколи, не знаючи це, не назвали це фігурою матері. Ми би швидше злякали з цього павука. Але якщо знаєте, арахнофобія – це є така фобія павуків. Вона походить від того, що у давній Греції була жінка Арахна, яка займалась ткацтвом, і яка посперечалась з Афіною в тому, що вона краще, ніж Афіна, вміє ткати. І за таку гординю, за таку неповагу і хамство Афіна перетворила Арахну на павука, яка постійно плете свою павутину. І від цього і є ця назва – арахнофобія. І тому що власне, мама Луїзи Буржуа займалась ткацтвом також, і вони мали майстерню гобеленів, то Луїза обрала для мами такий образ – павучихи. Але ця павучиха, вона не страшна, а навпаки стоїть на сторожі. Вона охороняє і піклується про своїх дітей. І відлякує все погане, що проходить мимо. Отже, головний творчий метод буржуа – це бавитись з тою протилежною символікою. Легко перетворювати зло на добро, чоловіка в жінку, а павука на друга. Так, зараз в мене там, по-моєму, є ще декілька павуків. Ось сама Луїза. Треба сказати, що Луїза Буржуа унікальна здорова жінка була, тому що вона працювала до останнього дня і навіть прожила вона 99 років, навіть за 5 років до смерті вона ще власне робила скульптури. А в 99 років вона зробила ще серію малюнків, зараз я її покажу. А це вже такий пізній період, коли вона починала працювати з тканиною і знов приймала участь у Венеційській бієнале з роботами з тканини. Там є багато повторів, така інсталяція «Суконь». Дуже багато є повторів скульптур з бронзи, мармуру у тканині, але є й багато нових скульптур. Це, наприклад, «Святий Себастьян» або «Свята Себастьяна» в такому от м'якому вигляді. Ось це дуже класна скульптура. Таких обіймів. І взагалі на пізньому етапі творчості у Луїзи з'являється багатофігурність, або хоча б дві фігури, бо до того ми не бачили двох фігур. А оця, наприклад, скульптура називається «Семеро у ліжку». У 2010 році Луїза Буржуа робить спільний з Трейсі Емін проєкт «Принтів на тканині». Трейсі Емін – це відома англійська художниця британська, яка належить до молодих британських художників, наприклад, як Деміан Херст. І ця серія називається «Не покидай мене». Це Трейсі Емін з цією серією.
І, власне, на цьому завершується життєвий шлях Луїзи Буржуа. І 31 травня цього ж року, 2010-го, вона помирає. Дякую за увагу. Сподіваюсь, я вас зацікавила художницею Луїзу Буржуа. Ви подивитесь в інтернеті більше інформації про неї. А також є чудовий фільм «Паук, коханка і мандарин», де Луїза сама розказує про свої роботи. Дякую, до зустрічі!